Вітаю! Мене звати Кириченко Оксана Олександрівна. Я вчитель школи номер 238 міста Києва. Запрошую вас на урок трудового навчання. Нагадаю, ми працюємо над проєктом «Сумка-шопер». На минулому уроці ми розглянули та виконали стадії організаційно-підготовчого та конструкторського етапів проєктування. Завершили проєктування сумки-шопера та побудували кресленики основи сумки та ручки. Сьогодні я поясню, як пошити сумку-шопер. Переходимо до третього технологічного етапу виконання проєкту. Цей етап найтриваліший. Саме під час нього виготовляються спроєктовані вироби. Переходимо до першої стадії технологічного етапу. Перед тим, як приступити до пошиття сумки-шопера, потрібно пригадати правила безпечної праці, організації робочого місця, санітарно-гігієнічні вимоги. Впевнена, ви пам'ятаєте ці правила? Правильно організоване робоче місце та дотримання санітарно-гігієнічних вимог під час роботи сприятиме підвищенню продуктивності праці, а саме головне – збереже ваше здоров'я. Збереже здоров'я та прискорить вашу роботу дотримання правил безпечної роботи з інструментами та пристосуваннями. Використовуйте справні інструменти та пристосування і тільки за призначенням. Нагадаю, що основна технологія для виготовлення сумки-шопер – обрана машинне шиття. Під час виготовлення швейних виробів обов'язково проводять поопераційну та остаточну волого-теплову обробку. Дотримання правил безпечної роботи з праскою збереже ваше здоров'я та сприятиме виготовленню якісного виробу. Під час виготовлення сумки із застосуванням технології обробки текстильних матеріалів машинним способом обов'язково використовується швейна машина. Відповідально ставтеся до роботи на швейних машинах, із яким би видом приводу вони не були – ручним, ножним, електричним. Обов'язково дотримуйтесь правил безпечної праці. Технологічний етап триває, і ми переходимо до наступної стадії виготовлення виробу. Технологія виготовлення сумки-шопера може змінюватися в залежності від її конструкції та обраної техніки оздоблення. Нагадаю, ми розглядаємо виготовлення базової моделі сумки-шопера, яка складається з основи сумки та двох ручок. Сумка без застібки і без оздоблення. Перш ніж розпочати виготовлення сумки-шопера, визначаємо технологічну послідовність її виготовлення. Почнемо з розкроювання деталей сумки, потім їх обробимо. Почнемо з деталей основи сумки, після обробимо деталі ручки, приєднаємо ручки до основи сумки і наприкінці проведемо остаточну обробку та контроль якості виготовленої сумки-шопера. А тепер детально проаналізуємо кожен пункт технологічної послідовності виготовлення сумки-шопера. Почнемо з розкроювання. Розкроювання – технологічна операція виготовлення швейного виробу. Розкроювання включає в себе підготовку викрійок, підготовку тканини, розкладання викрійки на тканині, розмічання їхнє та розкрій деталей. Наступний крок. Для розкроювання нам знадобляться тканина, викрійки деталей сумки, шпильки, лінійка, олівець або крейда, ножиці та праска. Рухаємось далі. Вирізаємо кресленики і отримуємо викрійки, деталі основи сумки та ручки. Підготовлюємо спочатку деталь основи сумки до розкроювання. Олівцем на ній пишемо назву деталей – основа сумки, кількість деталей – дві деталі. Підписуємо назви всіх ліній – лінія верху, лінія низу, лінії боку. Далі позначаємо величини припусків на шви. По лінії верху 4 см, по лінії низу 1 см, по лініях боку 1 см. Потім позначаємо напрям ниток основи. В швейних виробах нитки основи позначають вертикально. Ставимо стрілку вздовж лінії боку. Переходимо до підготовки викрійки ручки до розкроювання. Олівцем на ній пишемо
Назву деталі – ручка. Кількість деталей – дві деталі. Підписуємо назву всіх ліній. Лінії низу, лінії боку. Зверніть увагу, що штрих-пунктиром позначена лінія згину деталі. Пам'ятаєте, що ручка в готовому вигляді подвійна? Позначаємо величини припусків на шви. З усіх ліній ставимо по 1 сантиметру. Позначаємо напрям ниток основи. Ставимо стрілку вздовж ліній боку. Наступний крок. Підготовлюємо тканину до розкроювання. Спочатку тканину декатерують, її зволожують і потім прасують. Роблять це для того, щоб після першого прання виріб не змінив своїх розмірів внаслідок сідальності тканини. Потім тканину перевіряють на якість, відсутність плям, дірок, недоліків фарбування. Далі визначають лицьовий та виворітний боки. Після цього тканину прасують по виворотному боку. Далі настилають тканину в розгортку на столі виворітним боком нагору. Визначають напрям ниток основи. Є кілька способів визначення напряму ниток основи. Нагадаю, два з них. Перший – за пругом. Нитки основи проходять вздовж пруга. І другий – на розтяг. Під час розтягу тканини нитки основи майже не розтягуються. Наступний крок – розкладання та розмічання викрійок на тканині. Під час розкроювання не можна крутити тканину. На столі потрібно ходити навколо столу, тому розкрій краще робити стоячи, аби бачити всі деталі та слідкувати за тим, щоб тканина не змістилася. Пам'ятайте, від якості розмічання викрійок залежить якість майбутнього виробу. Пам'ятайте про економію матеріалу. Відходів має бути мінімальна кількість. Отже, на виворітний бік тканини з урахуванням напряму ниток основи та величин припусків на шви прикладаємо спочатку викрійку основи сумки. Приколюємо її шпильками в напрямку від себе і обводимо олівцем або крейдою. Викрійки прямокутної форми можна обводити під лінійку. Після цього розмічаємо величини припусків на шви, зазначені на викрійці. Відколюємо викрійку і так само проводимо розмічання другої деталі основи сумки та деталей ручок. Після розмічання всіх деталей, після перевірки якості розмічання, можна переходити до розкрою деталей сумки. Вирізаємо по лініям припусків розмічені деталі. Пам'ятайте про дотримання правил безпечної роботи з ножицями. Результатом розкроювання є деталі крою сумки шопера. Їх 4 – дві деталі основи і дві деталі ручки. Триває технологічний етап. Переходимо до обробки деталей шопера. За наявності вдома швейної машини – виготовити сумку шопер зручно та швидко. А як бути тим, в кого немає потрібного обладнання? Рішення є. Для ручної обробки деталей сумки можна використати ручні шви. Назад голкою строчка та шов петельний. Зображення виконання цих швів розміщено на екрані. Для обробки деталей крою знадобляться нитки швейні, голки, шпильки, ножиці, кілочок, праска і за наявності швейна машина. Почнемо з обробки деталей основи сумки. Нагадаю, що спочатку виконуються тимчасові операції швом вперед голкою нитками контрастного до тканини кольору, а потім постійного з'єднання нитками в колір тканини. Після цього нитки на мітки видаляються. Отже, склавши деталі лицьовим боком всередину і урівнявши зрізи, обробляємо бокові та нижні зріз шивним швом по намічених лініях шириною шва 1 см. Якщо ви забули технологію виконання шивного шва, схематичне зображення на екрані допоможе її пригадати. Для запобігання обсипання ниток зрізи обробляють на машині швом зигзаг або вручну петельним швом. Припуски бокових швів запрасовують. Пам'ятайте про дотримання безпечної роботи з праскою. Переходимо до обробки верхнього зрізу сумки. Його обробляють
швом у підгин з закритим зрізом. Спочатку підігнути зріз на виворітний бік на 1 см, потім підігнути ще на 3 см і заметати. Шов припрасувати та відстрочити шириною шва 2 мм. Намітку видалити, шов припрасувати. Зверніть увагу, що при ручному виготовленні сумки шопера остаточно закріпити підігнутий верхній зріз потрібно, прошивши швом строчка з лицьового боку деталі. Оскільки цей шов однобічний, лицьовий та виворітні боки мають неоднаковий вигляд. Основа сумки готова. Приступаємо до обробки деталей ручки шопера. Розглянемо два способи обробки цих деталей. Перший – ручна та машинна обробка деталей. Скласти деталь ручки лицьовим боком всередину і з'єднати з шивним швом або на машині, або вручну швом назад голкою строчка по повздовжніх намічених лініях. Зметати один із нижніх зрізів дрібними стіпками. Вивернути на лицьовий бік деталь ручки, використовуючи кілочок зі сторони зметаного зрізу. Видалити намітку зі сторони нижнього зрізу, шов виметати та припрасувати. При обробці деталі у такий спосіб утворюється внутрішній шов, якого не видно на лицьовій стороні ручки. А оскільки шов назад голкою однобічний, то його можна застосувати при такій обробці деталі. Після цього прострочити деталь ручки вздовж шириною шва 2 мм. Намітку видалити, деталь припрасувати. Так саме обробляється друга деталь ручки. Другий спосіб підходить тільки для машинної обробки деталей. Запрасувати бокові зрізи на виворітний бік по повздовжнім лініям на 1 см. Скласти деталь виворітним боком всередину по лінії згину і зметати вздовж. Припрасувати. Відстрочити деталь ручки вздовж шириною шва 2 мм. Намітку видалити, деталь припрасувати. Так само обробляється друга деталь ручки. Основа сумки готова, ручки готові, залишається тільки з'єднати їх у готовий виріб. Пришивати ручки до основи можна двома способами – або із зовнішньої сторони, або із внутрішньої сторони сумки. Запрасувати нижні зрізи ручок на 1 см назустріч один одному. Приметати ручки до основи із зовнішньої або із внутрішньої сторони по попередньо розміченим місцям приметування. Пришити ручки, видалити намітку, шов припрасувати. І нарешті сумка готова! Ми з вами розглянули виготовлення базової моделі сумки шопера без застібки і без оздоблення. А наш урок добігає кінця. Впевнена, він був корисний і ви зможете дати відповіді на запитання. Чи залежить технологічна послідовність виготовлення сумки шопера від її конструкції? Чи залежить технологічна послідовність виготовлення сумки шопера від обраної техніки її оздоблення? Також вам буде дано завдання у зошиті скласти технологічну послідовність виготовлення спроєктованої вами сумки шопера та пошити сумку. Натхнення вам та творчих успіхів! До зустрічі на наступному уроці!